Тримай. Вау, таке гарне. Ой, навіщо ти це зробив? Я не знав, як по-іншому з ним обходитись. Бувай. Так, наче трішки загоїла. О, подруга, подивись, майже як нове. Угу. Але я хочу зробити ось так. Ти що? Я ж тобі його довірила! Ти знаєш, я завжди хотіла так зробити. Бувай. Тепер не 1 місяць лагодити. Все, більше нікому його не буду довіряти. Привіт, ти класна, може поспілкуємось? Це ж просто спілкування, я не зобов'язана йому його віддавати. Добре, давай. Мені так добре з тобою, проте тебе, здається, щось бентежить. Може, даш його? Я подивлюсь. Я хочу, але боюсь. Раптом ти мені теж зробиш боляче. Розумію. Якщо ти боїшся, я можу почати.